9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Засідання Комісії Україна-НАТО за півгодини розпочнеться у Києві. Головуватиме очільник Альянсу Єнс Столтенберг. Пізніше запланована його зустріч із президентом Зеленським. Столтенберг матиме також перемовини з головою Верховної Ради, міністрами закордонних справ та оборони. Генсек НАТО виступить і перед українським парламентом. Подробиці зустрічей у наступних випусках. Окупанти поновили обстріли із важких мінометів. Зі 120-ти гатили поблизу Новотошківського на Луганщині. З мінометів меншого калібру в районі Кримського. Загалом за добу було 19 ворожих обстрілів, найбільше на Луганському напрямку. Минулося без втрат серед військовиків. Бойовики і далі перешкоджають роботі представників ОБСЄ на окупованій території. Як ідеться у звіті місії, цього вівторка в Донецькій області їх не пустили через блокпости на околицях Олександрівського, Новоазовська та Безіменного. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Лідери обговорили підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі. Своєю чергою Ангела Меркель привітала прогрес у розведенні сил і засобів у Золотому. Під час розмови також йшлося про транзит російського газу територією України. Перешкодити будівництво газопроводу «Північний потік-2» – таке першочергове завдання Сполучених Штатів. Про це заявив кандидат на посаду американського посла у Росії Джон Саліван. Він виступив на слуханнях у Комітеті закордонних справ Сенату Конгресу США, присвячених розгляду його кандидатури. Чиновник підкреслив, Вашингтон має використати будь-яку можливість, щоб припинити прокладання газогону та зберегти надходження палива до Європи транзитом через Україну. Нагадаю, напередодні дозвіл на будівництво «Північного потоку-2» надала остання країна – Данія. Опалювальний сезон в Україні розпочався, але не для всіх. У холодних оселях поки що чекають на тепло жителі двох міст Львівщини – Новояворівська та Нового Роздолу. Загалом майже 60 тисяч людей. Деталі розкаже Христина Гашенко. Новий Розділ – один із міських дошкільних навчальних закладів. Наймолодші вихованці закутані в найтепліший одяг, рятуються від холоду за допомогою електрообігрівача. Температура тримається так, в основному в тих межах – 15-16. Якщо трошки сонечко, то може бути 17. Ну, більше не піднімається. Так одягатися дітворі доведеться ще не один день. Працівники місцевої ТЕЦ наразі тепло запускати не планують. Управитель теплоелектростанції заборгував людям зароблене за кілька місяців. Ми ціле літо вже кликали сюди, і мера він раз був, і всюди зверталися. То ж вечірня місяця не виплата, а де ж він був ціле літо? Аби жителі Нового Роздолу таки отримали тепло в квартирах, місцева влада погодилася позичити приватні компанії управителю теплоелектростанції 1 051 000 гривень. Ще майже 2 мільйони виділять з обласного бюджету. Буде винесено на розгляд виконавчого комітету рішення про перерахування коштів на ПП «Гарант Енерго» для того, щоб поремонтувати комунікації і привести місто до належного стану. Із цих грошей компанія управителя обіцяла погасити заборгованість по зарплаті працівникам Новороздільської ТЕЦ за червень та частково за липень. Мають дати на тижні перший транш, тільки першу половину зарплати. І туди ми будемо робити вже підготовку до запуску ТЕЦ. Не запускати, а тільки підготовку. До другий транш, туди вже там запускали ТЕЦ повністю. Щоб перевірити та підготувати мережі до опалювального сезону, потрібно кілька днів і гроші, розповідають працівники теплоелектростанції. Того року у нас було 2 сварщика, вже 2 розрахувалося, вже частина людей розрахувалася. Треба мати з чого формувати людей зміни. Тому що людей менше, але якщо би платили, може люди би і вернулися.
Без тепла на Львівщині залишається і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Там проблема така ж. Компанія-управитель заборгувала зарплатню робітникам. Коли люди отримують зароблене, а жителі міста, відповідно, теплі батареї невідомо. Директор компанії-управитель говорити із журналістами відмовився. Проблеми на обох ТЕЦ почалися ще торік, коли через розслідування стосовно попередніх власників НАБУ арештувало майно підприємств. Пізніше Нацагентство з розшуку та менеджменту активів призначило приватну компанію управляти обома теплоелектростанціями. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. 11-річна дівчинка в Черкасах упала з висоти на території місцевого Довгобуду. У дитини струс головного мозку. Місцеві жителі кажуть, усе сталося, бо будівельний майданчик ніхто не охороняє. Подробиці в наступному матеріалі. Купи сміття, чагарник та величезна цегляна будівля. І це у середмісті Черкас. Буквально за кілька метрів від площі Богдана Хмельницького височіє коробка проєктного інституту. Ця недобудова у самісінькому центрі міста стоїть вже не один десяток років. І судячи з написів на стінах, це найулюбленіше місце відпочинку для черкаських підлітків. Від батьківського контролю тут можна сховатися за величезним парканом та й екстремальних розваг, схоже. Вистачає. Днями тут з третього поверху будівлі зірвалась 11-річна дівчинка. Від удару вона знепритомніла. На щастя, дитина відбулася з трусом мозку, подряпинами та переляком. Щоправда, поспілкуватись з нею медики нам не дозволили. Людей, які живуть та працюють поряд з Довгобудом, інцидент аж ніяк не здивував. Михайло Шитко каже, сам не раз ганяв з території недобудови підлітків. Вони проходять сюди, заходять з того боку, а там вже є ці прильоти. Забираються на кришу і там собі постійно перебувають. Після нещасного випадку прохід, яким діти пробиралися на територію будівництва, вирішили замурувати. Зранку тут працюють будівельники. Вже кілька років, як Довгобуд придбала приватна будівельна компанія. Планували звести житловий будинок, але не можуть домовитись із містом, запевняють приватники. З 2016 року вони намагаються відсудити у міської ради землю під Довгобудом. Та поки що безрезультатно. Свої провини у тому, що дитина постраждала, вони не вбачають. Повинен відповідати той власник земельної ділянки, на якому воно зараз знаходиться. Тобто в даному випадку, оскільки воно не оформлено, і ми просили для того, щоб отримати і оформити на нас. А от міськвиконком іншої думки в управлінні інспектування наголошують, будівельний майданчик компанія мала не лише огородити парканом, а й поставити охорону. Там порушення на порушення. Там санітарний стан, там жахіття. Сьогоднішнього дня приїхав інспектор, склав припис. Воно взагалі було там доступ безперешкодний. Там в заборах були дірки. Наразі його латають і закривають огорожу, щоб туди не було доступу вільного. Тепер власник має сплатити 1700 гривень штрафу за неналежне утримання території Довгобуду і унеможливити потрапляння туди сторонніх. Але містян це не заспокоює. Люди впевнені, єдиний вихід убезпечити об'єкт – це знести його або якнайшвидше добудувати. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. На Дніпропетровщині терміново збирають гроші на лікування 10-річного Володимира Осташка. У хлопчика рідкісний діагноз – мезенхімальна хондросаркома. Після 4 курсів хіміотерапії в одній зі стамбульських клінік дитина невідкладно має пройти протонотерапію в Австрії. Лише там є необхідне медобладнання. Інакше злоякісна пухлина у голові може знову проявитися. Рахунок у 67 тисяч євро – непідйомний для родини, тож рідні просять про допомогу небайдужих. А кого ти рисуєш? Персонажа із ігри, його звати Фоксі. Малювання, рідкісні прогулянки та ігри у гаджеті – це поки що єдині розваги Володі. З липня він проходить у Туреччині хіміотерапію. Мама хлопчика Олена розповідає, що навесні синові стало зле, пішли до лікарні. Медики поставили діагноз – гострий двосторонній гайморит. Та вже за місяць безрезультативного лікування на МРТ у хлопчика виявили пухлину – 47 міліметрів. Они сами, конечно, были шокированы, и врач нам сразу предупредила, что у вас времени очень мало, опухоль очень большая. Хлопчика терміново відвезли на лікування в одну із турецьких клінік. Олена розповідає, після кожного блоку хіміотерапії сил у сина стає все менше. Інколи йому навіть тяжко розмовляти та рухатися. Хімія восьмикомпонентна, вона дає дуже великі побочні ефекти, так сказати. Вона не только убивает клетки раковые, но также убивает клетки
здоровые, иммунитет убивает ребенка. Зараз родина Осташкових змушена екстрено збирати на підйомну для них суму – 67 тисяч євро. Стільки коштує наступний етап лікування – протонотерапія. Від неї тепер залежить життя дитини, адже хіміотерапія не дала бажаного результату. За 4 курси пухлина зменшилася лише на 30%. Основним методом лікування при цьому захворюванні є протонна терапія. Після закінчення цих 4 курсів обов'язково треба її отримати. Якщо її не зробити, то пухлина може активізуватися. Якщо це станеться, то тоді навіть протонна терапія не допоможе. Протонної установки немає ані в Україні, ані у Туреччині. Відгукнулася Австрія, яка готова прийняти хлопчика на лікування. Та де взяти таку шалену суму, батьки не знають. Я розумію, що зараз, звісно, тяжело. И те, из которых помогали, уже тоже они устали, ну, не безразмерные возможности, тоже у людей, у каждого свои семьи. Ну, нам надо как-то тоже, хотелось бы попросить людей, чтобы они нам помогли спасти нашего ребенка. Відео з сином Олена записує та відправляє друзям Вови, які дуже переживають за нього. У 126-й школі, де навчається хлопчик, провели ярмарок, щоб зібрати гроші. Долучилися і інші школи. Спасибо майже школі за ярмарок, мою честь і за допомогу. Просто як гром серед ясного неба в июлі узнали, що у дитини опухоль. І ми дуже просимо весь колектив школи допомогти мальчику, извините, пожалуйста. Ну, посильними, небольшими средствами. Переказати бодай половину суми батьки мають вже за кілька найближчих тижнів. На Вовчика вдома з нетерпінням чекають його друзі. Кажуть, скучили за його жартами та спільними розвагами. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Подарувати Володимиру шанс на життя може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своєму екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. П'ятеро людей були поранені внаслідок стрілянини в одному із житлових комплексів Торонто. Про це повідомили в місцевій поліції. За попередніми даними, троє невідомих чоловіків зайшли через вхід позаду будівлі та відкрили вогонь по людях, які перебували в коридорі. Пораненим від 16 до 18 років. За їхнє життя тепер борються лікарі. Поліція з'ясовує особи злочинців та їхні мотиви. У США оприлюднили відео штурму будинку в Сирії, у якому знищили лідера ІДІЛу Абу Бакра Аль-Багдаді. Кадри з безпілотника показав на брифінгу в Пентагоні голова Центрального командування США Френк Маккензі. На них видно, як до будинку Аль-Багдаді з двох сторін наближаються американські військові. Власний момент ліквідації на відео не потрапив. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив, що лідера терористичного угруповання ІДІЛу Абу Бакра Аль-Багдаді та 6 його поплічників знищили під час операції ВМС США. Майже 600 тисяч доларів штрафу виплатить Фейсбук уряду Великої Британії. Стягнення зумовлене звинуваченнями у справі про витік особистих даних користувачів соцмережі. Відповідно до угоди між компанією та британським управлінням комісара з питань інформації, сторони відкликають свої претензії, при цьому Фейсбук провини не визнає. Нагадаю, торік у березні компанію звинуватили у незаконному зборі даних 87 мільйонів користувачів і передачі їх третім особам. ЮНЕСКО додала Одесу до переліку творчих міст світу. Подію приурочили до Всесвітнього дня міст, які відзначають сьогодні. Загалом у списку 246 населених пунктів, в основі розвитку яких лежать музика, декоративно-прикладне та народне мистецтво, дизайн, кінематограф, література та гастрономія. Солодощі або смерть, костюмовані вечірки та страхітливі гарбузи. Сьогодні вночі Сполучені Штати святкують Геловін. З цієї нагоди по усій країні влаштовують фестивалі та ярмарки. У Лос-Анджелесі облаштували алею з майстерно вирізаними гарбузами. У Нью-Йорку відкрили інсталяцію із 7 тисяч цих плодів. А у Вашингтоні відбувся традиційний забіг на високих підборах напередодні свята. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Гарбузова феєрія – так один із найзнаменитіших нью-йоркських хеловінських фестивалів, великий Джек О'Лантерн Блейз, вже нарекли в американських медіа. Гостей там зустрічали безлічі оригінальних ліхтариків та блискучими гарбузовими скульптурами. Над інсталяціями кілька днів працювали кращі майстри країни. 7 тисяч плодів пішло на їх виготовлення. Майданчиком для ярмарку вже 15 років поспіль стає історичний маєток Ван Кортленд Манор. Це дуже продумані експозиції, зокрема карусель з динозаврами, статуя свободи і планетарій. А на іншому узбережжі США, у Каліфорнії, підготовку до Хеллоуіна також перетворили у справжній арт-перформанс. Професійні художники зробили зі звичайних гарбузів справдешні твори мистецтва для виставки у містечку Ла Каньяда Флінтріч під Лос-Анджелесом. Тут і монстр Франкенштейна, і крик Едварда Мунка, і діснеївські герої. Більше тисячі символів осені, деякі вагою до 45 кілограмів, висвітлювали 1,5-кілометрову стежку. Вона пролягла поміж підсвіченими деревами в місцевому ботанічному саду. У нас є все – від монстрів до мультяшних героїв. Є знаменитості та сердитий кіт. Та майже все. Є щось для кожного і нічого надто страшного. А у Вашингтоні відбувся 33-й традиційний для передодня Хеллоуіна забіг на високих підборах. Сотні глядачів вишикувалися вздовж лінії марафону, щоб спостерігати за змаганнями екстравагантних драг-квін – чоловіків, переодягнених у жінок. Багато з них вбралися як найпримітніші учасниці світової політики – Меланія Трамп, шведська активістка Грета Тунберг і спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Хеллоуін західний світ відзначає щороку 31 жовтня – у переддень Дня усіх святих. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Лососева гармата рятує популяцію цієї риби на північному заході США. В останні роки лосося там значно поменшало. Одна з причин – високі дамби на річках. Вони є суттєвою перешкодою на шляху до верхоріччя, куди ця риба вирушає на нерест. Американська компанія розробила гармату, яка стріляє лососями та допомагає їм перелетіти через греблю за лічені секунди. Система облаштована штучним інтелектом, що розпізнає зображення 18 видів риб. Тож гармату він заряджає тільки диким лососем із верхів'їв тамтешніх річок. Жителі передмістя Лос-Анджелеса, що втекли від пожеж, тимчасово ділять квадратні метри з пухнастими у притулку для тварин. Кажуть, попри евакуацію, до останнього не хотіли полишати свої домівки, допоки полум'я не побачили з власних вікон. Попри відсутність комфорту, цей прихисток тішить людей, адже там вони знайшли нових чотирилапих друзів. Більшості пухнастиків уже придумали імена, кажуть, згодом заберуть їх додому. Собаки-панди. У Китаї власник кафе, щоб зацікавити відвідувачів, пофарбував 6 чау-чау під бамбукових ведмедів. Водночас запевнив, використав барвник, що не шкодить чотирилапам, і наніс його лише на верхній шар хутра. Після публікації світлин собакопанд у соцмережах відвідувачів у закладі значно побільшало, тішиться господар. Якось ми з моїми партнерами по бізнесу подивилися один фільм, і нам на думку спала така ідея. Є багато закладів для собак, кішок, єнотів тощо, але я думаю, що вони не креативні. Ми хотіли чогось нового. Ось такі маємо новини. Як розвиватимуться події цього дня, о 12:00 розкаже моя колега Ольга Торнер. А я дякую вам за цей ранок і до зустрічі завтра.